Повідомлення, які не можна ігнорувати. Вулиці міста цієї ночі були живими. Вогні барів відбивалися у мокрому асфальті. Музика змішувалася з криками перехожих. І Софі крокувала тротуаром разом із своєю подругою Маєю, і час від часу підстрибуючи на сольтавій бруківці. «Боже, Софі!» – сміялася Майя. «Ти справді можеш танцювати за будь-яких умов, навіть на цьому брудному асфальті?» «Звісно», – хихикнула Софі, закручуючи пасмо волосся пальцями. «Я ж королева вулиць, не забувай». «Королева, так?» – підражнила Майя. «Тоді поясни, чому ти досі жива після того, як учора відробилася на дивані у Ітана після вечірки». Софі фиркнула, але з усмішкою. «Ей, Ітан класний хлопець. Він суровий, так, але я сама винна. Не вмію себе контролювати». Майя зітхнула, похитуючи головою. «З тобою ніколи не засумуєш». Вони зайшли до маленького клубу, де світло мерехтіло, а музика била в груди. Софі відчувала себе живою. Вона сміялася, пила, піднімала руки в такт басу, її внутрішній голос говорив: «Я тут, і я кайфую, ніхто мене не зупинить». У якийсь момент Софі дістала маленький пакетик з блакитним порошком, підморгнула подрузі і сказала: «Ти готова, Майя? Сьогодні буде ніч, яку ми ніколи не забудемо». «Чорт, Софі!» – тихо сказала Майя, але усмішка на її обличчі була такою ж азартною, як і у Софі. Вони зробили це, сміялися, кричали, і Софі відчувала, як світ крутиться разом із ними. Вона була королевою цієї ночі, яскравою, незалежною, зухвалою, і абсолютно не думала про те, що хтось із майбутнього вже спостерігає за кожним її кроком. Коли вони повернулися додому, Софі знайшла свій старий телефон, який давно припадав пилом на полиці. Вона увімкнула його з цікавості, і екран блимнув. Нове повідомлення: «Не йди до Ітана сьогодні». Софі фиркнула і показала Майі: «Слухай, дивись, якась маячня. Хто взагалі пише? Я нічого не робила, а тут попередження». Майя знизила плечима. «Та кинь, телефон з'їхав з глузду. Вимкни його і забудь». Але Софі хіхікнула і поклала телефон на тумбочку. «Забути? Ха-ха, я буду робити те, що хочу». І вона пішла спати з усмішкою. Усередині ще тріпотіло відчуття нічного міста, музики і свободи, і жодне дивне повідомлення не могло зіпсувати їй вечір. Наступного ранку телефон знову блимнув. «Сьогодні все буде інакше, не сідай у машину». Софі подивилася на екран і закотила очі. «Ну от, знову. Хто взагалі пише ці дурниці? Кому?» – запитала Майя. «Мій старий телефон, хтось із майбутнього, напевно, або я з'їхала з глузду». «Може, тобі справді варто зробити паузу?» – тихо сказала подруга. Але Софі лише захихикала. «Пауза? Ні, Майя». І вона пішла на вечірку, сміючись із гордою усмішкою і упевненістю, що її життя – її правила. Вона не хотіла змінюватися, не вірила в жодні попередження і здавалося, що світ у її ніг. Ранок після вечірки Софі прокинулася з легким шумом у голові та липким волоссям, але з тими самими звичними відчуттями. «Усе круто, життя моє». «Ну як ти, королева ночі?» – усміхнулася подруга. «Жива і сяюча», – засміялася Софі, беручи тост. «Правда, Ітан вчора намагався мене вбити, коли забрав мене на машині. Та ні, усе нормально, просто його ревнощі, як завжди». «Слухай», – Мія трохи нахилилася ближче, «а телефон? Він же казав не сідати у машину. Ще я бачила, що він блимав уночі». Софі закотила очі. «Ти справді хочеш, щоб я повірила, що хтось із майбутнього пише мені повідомлення? Я живу тут і зараз. І жодна маячня мені не завадить». Вона була сміливою, зухвалою і упевненою, але десь усередині щось смикнулося, коли на екрані знову з'явилося нове повідомлення. «Не підходь до дверей третьої квартири зліва. Сьогодні вночі все зміниться». «Ха!» – Софі розсміялася. «Ти бачила це? Неймовірно. Це ж якийсь абсурд».
Мія тихо сказала. Може, все-таки послухаєш? Софі лише похитала головою. Я сама вирішую, де мені бути. І жоден телефон мене не зупинить. Увечері вона знову зустрілася з Ітаном із тією самою крутою усмішкою, але з холодом в очах, який вона звикла ігнорувати. «Ну привіт», – сказав він, притягуючи її до себе. «Ти знову запізнилася». «Усе нормально», – зітхнула Софі і усміхнулася. «У мене була вечірка з подругою». «Вечірка?» – Ітан похмуро насупився. «Ти обіцяла мені, що будеш вдома вчасно». «Я ж тобі казала». Софі намагалася говорити легко. Це просто розвага. Він різко схопив її за руку, і Софі відчула знайому напругу. Вона знала, що може бути удар, але навіщо сперечатися? Вона завжди знаходила виправдання. «Він любив мене по-своєму». «Ітан», – тихо почала вона, але він вже відштовхнув її. Софі стиснула зуби і подумала: «Так, я знаю, що він мене ображає, але я сама обираю його, і поки я цього хочу, я буду тут». Вночі, коли вона повернулася додому, телефон знову блимнув. Повідомлення: «Не приймай те, що запропонують на вечірці, інакше все втрачено». Софі голосно розсміялася. «Та що це взагалі таке?» – сказала вона сама собі. «Хто взагалі пише ці дурниці?» Вона відчула легкий холодок, але швидко відмахнулася. «Маячня, я сама обираю своє життя». Вона лягла в ліжку, дивлячись у стелю. Місто спало під дощем, а вогні вулиць мерехтіли крізь вікно. Вона обожнювала це життя, навіть якщо воно небезпечне. Ніч була вологою і теплою. Місто дихало світлом ліхтарів і гулом машин. Софі і Майя йшли знайомими вулицями, сміялись, жарти летіли легко, а музика з барів змішувалася з криками перехожих. Софі відчувала себе живою і яскравою, як завжди. «Софі», – сказала Майя, – «я чула, що десь у клубі є новий порошок. Хочеш спробувати?» «Звісно», – усміхнулася Софі, тримаючи погляд подруги. Життя надто коротке, щоб відмовлятися. Вони зайшли до маленького клубу, де музика била в груди, і незабаром Майя помітила маленький пакетик, залишений у туалеті. «Дивись, Софі», – сказала вона, піднімаючи пакет. «Давай спробуємо». Софі кивнула. «Тільки трішки», – сказала вона. «Сьогодні ми живемо наповну». Вони разом це зробили? Софі відчула легке запаморочення, азарт і ейфорію. Все як зазвичай. Але Майя не впоралася. Її руки тремтіли, обличчя поблідло. Вона схопилася за груди. «Софі», – шепотіла вона, падаючи на підлогу. «Мені погано». Софі відчула жахливий холод, серце стиснулося. Вона намагалася підняти подругу, тримала її за плечі і кричала: «Майя, дихай, дихай!» Люди навколо злякалися. Хтось викликав охорону, хтось дістав телефон. Софі витягла свій і набрала 911. «Вона передозувала!» – кричала вона у слухавку. Руки тремтіли. «Будь ласка, швидше, вона втрачає свідомість!» Незабаром приїхала швидка. Майю забрали на ношах. Софі слідувала за ними в таксі. Серце стиснулося від страху, від усвідомлення того, що життя, яке вони так любили, може закінчитися за 1 секунду. У лікарні лікарі бігали туди-сюди, робили уколи, вимірювали тиск. Софі стояла поруч, тримала руку подруги і молилася. «Вона в комі», – сказала медсестра, не підіймаючи очей. «Ми не знаємо, чи виживе». Софі відчула, як холодна паніка пронизує її. І раптом телефон у сумці замиготів. Нове повідомлення. «Дивись, що відбувається, все занадто пізно для попереджень». Вона подивилася на екран і тремтячими пальцями схопила його, але в голові ще звучав крик подруги. Світ був шумом і болем, а яскраве життя Софі раптом здалося крихким, наче скляним. Вона вперше замислилася. Можливо, ці дивні повідомлення справді щось означають. Софі знала одне – вона не хотіла змінювати своє життя.
і все ще вірила, що зможе впоратися з наслідками. Софі сиділа на уроці, окуляри повзали по носу, голова розколювалася від шуму і світла. Вона намагалася зосередитися, але думки металися. Майя, вечірки, Ітан, минулі помилки – все зливалося в один гул у скронях. Вчитель підійшов до її парти. «Софі, чому ти знову не відповідаєш? Зосередься!» «Мені байдуже», – тихо, але зухвалою усмішкою відповіла вона. Вчитель насупився, але Софі лише склала зошит і, стиснувши зуби, вийшла з класу. Коридор був порожнім, а в грудях палала втома та дивне відчуття пустоти. Вона йшла довгим коридором, а погляд впав на дзеркало біля стіни. У відображенні була вона сама, бліда, з волоссям, що розвівається на плечах, з очима повними втоми й тривоги, і тоді сльози потекли самі собою. «Чому це вона, а не я?» – прошепотіла вона. «Чому вона?» Майя завжди була надто доброю для цього світу. Її усмішка могла розтопити лід, а терпіння і розуміння здавалося безмежними. Вона вірила у людей, і навіть коли вони не заслуговують довіри, слухала, підтримувала і прощала, хоча сама часто залишалася на узбіччі чужих помилок. Для Софі Майя була не просто подругою, вона була якірцем у хаосі, світлом, яке намагалося зігріти її яскраве, але руйнівне життя. Вона мовчки пішла на вулицю. Холодне вечірнє повітря обпікало обличчя. Вона йшла в бар. Пройшли роки. Софі виросла, але трагедія Майї залишилася. Через тиждень після подій її не стало. Вона пам'ятала кожну секунду, кожен сміх і крик подруги. Вона вийшла заміж за Ітана, красивого, харизматичного, але руйнівного. Будинок був великий, але холодний. Ітан приходив додому п'яним, її тіло пам'ятало кожен удар, а серце знало, що любов давно перетворилася на біль. Софі не могла народити дитину, і кожного ранку вона вставала з тяжкістю в грудях, відчуваючи порожнечу і втрачений шанс. «Чому я знову тут?» – шепотіла вона сама собі, коли він ішов, а вона сиділа одна. Чому все повторюється? І ось одного разу вночі телефон на столі знову миготів. Екран показав повідомлення, яке змусило її тремтіти. «Ти можеш усе виправити. Напиши собі у минуле». Софі сіла, обхопила голову руками, усередині металися роки болю, втрат, аб'юзу, сліз. Вона вперше відчула, що її життя – це не просто наслідки вибору, а ще є шанс щось змінити. «Не приймай це, не йди туди, не довіряй», – друкувала вона, важко стримуючи сльози.